Ось тут, на узбіччі траси Дніпро-Решетилівка, науковці виявили понад 50 поховань ямної культури 3-4 тисячоліть до нашої ери. Така велика кількість поховань неабияк здивувала археологів. Адже аналогічні катакомбні комплекси більш притаманні півдню Полтавщини, степовій зоні. На жаль, більшість керамічних виробів виявилася розбитими, але одну з посудин з характерним орнаментом науковцям вдалося склеїти. Іншу пощастило зайти вцілілою. Цей горщик, датований епохою середньої бронзи, пролежав в землі 3,5 тисячі років. Але найбільше зацікавили археологів ритуальні речі, так звані молоточкоподібні шпильки, які використовувалися як амулет в кістяному намисті. Сперечаються дослідники, археологи, для чого, наприклад, використовувалися отакі шпильки. Їх дві ми знайшли в двох різних похованнях. Одні кажуть, що це такий собі простий амулет, там, який мог визначати, наприклад, приналежність до соціального якогось високого статусу. Інші кажуть, що, до, наприклад, от різна форма, різний орнамент, різні якісь там розміри. Це показник якоїсь там касти, там, наприклад, чи приналежність до якогось роду. Більше все-таки схиляються, що це якийсь символ такого сакрального значення на зразок амулету, там, на зразок символи плодючості. Ну, тому що, наскільки, що трішки фалосоподібне, так би мовити, цей предмет. Немає одностайної думки. Наглядним прикладом давніх традицій катакомбних племен є й ось ця розламана під час поховальної церемонії шпилька. Існує таке припущення в людей, що отакі всякі сакральні речі, іноді навіть і не сакральні, вони спеціально ламалися, розбивалися, щоб для того, щоб, так би мовити, ну, предмет, теж вірили, що в предмета теж є душа, наприклад. І якщо його розламати, ця душа теж вивільняється, і вона разом з тим померлим, якому вона назначалася, до якого вона була покладена, вона відправляється в той світ, в потойбіччя, і цей предмет слугує тоді вже в потойбіччі тій людині. Цікавий і сам факт, що до цього на теренах Полтавщини знаходили лише дві такі кістяні шпильки. У 20-х та 80-х роках минулого століття у Карлівському та Полтавському районах. Але не завжди знайдені артефакти визначають родзинку могильника, розповідає науковець. Наприклад, нас ті самі катакомні поховання, одне з родових таких одна з концентрацій родових, вони всі були поховані по-різному. Один на спині з розкинутими ногами на зразок ямних, інший на боці, третій взагалі на піввертикальному положенні, втягнутий в яму, але не дотягнутий до кінця. Четвертий, так мовити, пакетований, тобто він повністю складений, руки, ноги, тобто розміром десь метр на метр. Він, можливо, не там розрізали, там не відрізали ноги, руки, але принаймні, наприклад, надрізали сухожилля для того, щоб уже посмертно можна було скласти людину в такій позі. Чому так робили? Ще одна загадка для науковців. Адже раніше таких форм поховань ще не зустрічали. Нібито, знаєте, своєрідне змагання на те, хто найбільш незвичну позу прийме. Знаєте, є така гра, ото звучить музика, і тільки музика закінчується, ти маєш прийняти ту позу, в якій ти, наприклад, знаходився під час закінчення цієї музики. А ось золотоординський наконечник стріли, монета, датовані 16-17 століттями, свідчить про те, що тут сагайдацьким шляхом кочували, ходили військовими походами татари. Знайшли науковці артефакти скіфської доби та сподіваються, що під кінець експедиції їм пощастить розкопати скіфський курган. Самі рятівні дослідження проводяться в рамках реконструкції дороги Решетилівка-Дніпро. Сергій Главацький, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».